Доброго ранку, в студії Андрій Паньків, вітаю вас. Акцію пам'яті жертв Голодомору провели вчора в Івано-Франківську. Вона носить назву «Запали свічку». Докладніше дивіться в сюжеті Василя Скрипки. Вшанували жертв Голодомору у меморіальному сквері Івано-Франківська. Студенти Прикарпатського університету розповідали про події, що відбувались у 1932-33 роках. Влада ухвалила завідомо нереальні до виконання плани хлібозаготівель. Це був не тільки крок на винищення непоступливого українського селянина, який не визнавав колективної власності, який не визнавав денаціоналізації, а це був великий захід, пов'язаний з тим, щоб на покоління вивести і вибити із ментальності українського народу поняття свободи, поняття волі, поняття справедливості. Від каплички у меморіальному сквері студенти пройшли ходою до хреста та поставили запалені свічки. Їм навіть не віриться, як от колись було важливим, було просто на вагу золота якась випічка із лободи звичайної. Тобто зараз наші діти перебирають харчами, не тільки харчами, перебирають взагалі ставленням до всього. Не потрібно забувати про те, що колись не те, щоб вибору такого не було, а не було можливості ні до чого. Потрібно пам'ятати про це. Василь Скрипка, UA Карпати. Картини художника Августа Басюка презентують сьогодні в Івано-Франківську. Музей мистецтв Прикарпаття. Автор представить твори у техніці живопису та графіки. Початок о 15-й. Докладніше про виставку розкаже її куратор Віктор Доскалюк. Символізм є в тому, що 23 листопада ми відкриваємо, є 23 живописних твори. І кожен твір є дуже цікавим, дещо декоративним, але кожна робота є така вишукана, естетична, плавність ліній, дуже гармонійні кольори підібрані. І кожен твір, він не є швидко намальованим, кожна композиція, ну, художник хотів щось з цим сказати, і коло кожного твору можна стояти довго, і кожен собі щось там побачить для себе. Прем'єрний показ фільму «Король Данило» відбудеться сьогодні в Івано-Франківську. Ця кінострічка українського режисера Тараса Химича. Її сюжет заснований на реальних історичних подіях та розповідає про життя і роки правління короля Данила. Докладніше про показ фільму розповідає керівник рекламного відділу кінотеатру «Люм'єр» Ярослав Кабин. Сьогодні о 14:00 відбудеться прем'єрний показ та прес-конференція фільму «Король Данило». Буде творча група, режисер, актори головні. О 14:50 показ, а після фільму вже відбудеться автограф-сет разом з творчою групою. У мене поки все. В студії був Андрій Паньків. Надалі передаю слово моїм колегам Мар'яні Джерч та Юлії Марта. Наступний випуск новин в прямому ефірі вийде о 8:00. Хай щастить!